Музичний телефончик для малюків. Звук не голосний. Зроблено так, щоб дітки, як ставили собі іграшку біля вушка, щоб не було голосної. Є тримач, можна чіпати іграшку до візочка, ліжечка. Шнурочок трошки такий має. Чорні плямки, але їх не видно, не сильні. Тут трошки. Екранчик підсвічується, переливається. Всередині малюночки. Намальовані тваринки. Різнокольорові кнопочки різних фігурок. Є потертості. Відкривається, закривається.